І про документи, про візит британського прем'єра Ріші Сунака поговоримо з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Він доєднується до прямого ефіру. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Ото пане Олексію, доброго дня. Добрий день. Отже, почнімо з документа. От щойно озвучив його пункти. А як ви розцінюєте угоду? Ну і чи справді її можна назвати гарантіями безпеки для нашої країни? Ну, я почну з того, що ця угода, вона, безперечно, ми всі розуміємо, не взялася на порожньому місці. Їй передувала дуже велика робота, яка здійснювалася в Україні, яка була спрямована якраз на забезпечення відповідних гарантій для України. І першим етапом цього стало запевнення Великої Сімки, до якого доєдналась велика кількість країн, про те, що до моменту вступу України в НАТО вони будуть розробляти план гарантій для України. І цей документ був відкритий для багатьох країн для приєднання. Але дуже важливо, і я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що яка історична подія сталася вчора. Вчора Велика Британія стала першою країною, яка підписала конкретні, дуже деталізовані гарантії безпеки для України. І тому оці безпекові гарантії, вони можуть ставати взірцем для інших країн. Це те, що сталося у наших відносинах, тому що це договір на 10 років з можливістю пролонгації, але в цілому це столітній договір гарантій, який укладається між нашими країнами. Друге, що відбулося вчора, це те, що Велика Британія продемонструвала усьому світові, що вона була, є і залишається лідером в міжнародних відносинах і однією з найважливіших країн в геополітичному просторі. І мені здається, що ту планку гарантій, які вчора запропонувала Британія, це стає новим маркером для усіх наших партнерів. І тому я дуже би хотів, щоб інші партнери, які будуть реалізовувати ці домовленості, вони орієнтувалися на цю досить високий маркер. І тому, безперечно, це є дуже потужні, дуже конкретизовані, дуже цілісні гарантії, які забезпечують Україну в її боротьбі за свою незалежність. Пане Руслане, один із основних пунктів гарантії безпеки – це консультації та надання допомоги в разі повторного вторгнення. І йдеться, зокрема, про фактор стримування. І, зокрема, санкції та замороження активів, активи РФ. А яка позиція британського уряду щодо цього пункту? Знаєте, я б особливо підкреслив той факт, що це, а не просто спрямованість на якісь конкретні заходи, домовленості і так далі, а на часовий простір, що все це має відбуватися впродовж 24 годин. Тобто це те, що ми називаємо поняттям негайно. Тобто в цей момент країна, яка підписала з нами домовленості, повинна здійснити консультації, забезпечити всі заходи, які будуть спрямовані на стримання Російської Федерації в частині фінансової активності, накладення санкцій, здійснення інших заходів економічного, фінансового, аж до військового характеру, надання зброї Україні, надання озброєння, амуніції, боєприпасів і всього іншого. Це той широкий спектр, але що тут дуже важливо, що чому ми можемо говорити, що це безпекові гарантії? Тому що тут чітко визначений час, чітко визначені положення, чітко визначені пункти, які країна зобов'язується взяти на себе у разі тих обставин, які передбачені в цьому договорі. Угу. Ну, тобто дуже предметно все розписано, так описано. А скажіть, будь ласка, в документі багато йдеться про співпрацю в оборонному секторі, це ми вже читали і розуміємо. А як щодо співпраці між парламентами? Ви вже згадали, що договору передувала велика робота. А на якому рівні зараз діалог знаходиться? Ну, я, по-перше, хочу підкреслити, що все, що сьогодні відбувається на дипломатичному фронті підтримки України, це спільна наша дипломатична робота. Тут залучені всі, і президент України Володимир Зеленський з його командою, і парламент, і уряд, і наше Міністерство закордонних справ. Це спільна робота наша, яка сьогодні дає конкретні результати. Коли ми говоримо про парламенти, то дуже багато з питань безпекових гарантій,
моменті. З питань підписання договорів ми обговорювали з нашими колегами постійно. І на рівні зустрічі групи семи, коли я мав зустріч з спікерами обох палат. І під час мого візиту до Великої Британії. І на рівні роботи груп дружби. І на рівні зустрічі з парламентарями. І на рівні робот з їхніми комітетами, з їхніми групами, з їхніми фракціями. Постійно питання підтримки України на порядку денному. І, безперечно, парламент, який має серйозний вплив на уряд в Великій Британії, точно як і в Україні, він бере до уваги ті позиції, ті оцінки, які він отримує від своїх колег-парламентарів з України. Я вважаю, що от якраз результатом цієї спільної роботи, безперечно, стає ті документи, які ми сьогодні бачимо. Ну і ще хочу вас запитати, як щодо підтримки інших країн, зокрема фінансової? Знаю, що напередодні ви зустрілися зі спеціальною представницею США з питань економічного відновлення України, пані Пенні Пріцкер. А розкажіть, будь ласка, про результати зустрічі з ТСЛО. Ну, ми проговорювали дуже великий спектр питань з вельмишановною пані Пріцкер, починаючи з того, що потрібно Україні для економічної стабільності. Це питання фінансування України, це питання фінансової підтримки, це питання виділення 62 мільярдів з боку Сполучених Штатів на наступний рік. І окремо проговорювали питання безпеки України, тому що ми дуже розуміємо, що для того, щоб почався розвиток економіки і підтримка цього розвитку, нам дуже необхідно сприяння з боку Сполучених Штатів. А це комплексне питання. Це і забезпечення протиповітряними системами і снарядами до них. Це і питання економічного спонукання для того, щоб приватний бізнес увійшов в Україну. І не тільки оборонний, про що ми говорили з нею під час моєї участі у Вашингтоні на конференції по озброєнню. А також це цілий комплекс питань по відбудові до України. І тут є надзвичайно багато напрямків, але я думаю, що дуже важливо, що всіх, що ми починаємо їх обговорювати і більш предметно будемо обговорювати під час конференції по відновленню України в Берліні. Але мені здається, що загальний посил і загальний наратив є абсолютно зрозумілим. Увесь цивілізований світ зацікавлений, щоб відбудова України стала історією успіху усього демократичного світу. І тут ми бачимо повне розуміння і повне сприяння з боку наших американських партнерів. Я дуже сподіваюся, що всі ті конкретні речі, які ми за участю там представників всіх фракцій і груп, як парламентські делегації, обговорили під час зустрічі з вельмишановною повноважним секретарем пані Пріцкер, вони всі будуть реалізовані і не тільки на рівні українського парламенту, тому що на нас теж лежить велика відповідальність щодо впровадження тих чи інших реформ законодавчих актів, щодо яких ми маємо прийняти тут у парламенті, але і підтримки від наших партнерів, які також мають реалізовувати в подальшому якісну і своєчасну підтримку України. Пане Руслане, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, за цю розмову. Це Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був у нас на зв'язку.